Після того, як сюди почали прицільно бити, причому стріляють красиво, тільки дві чи три воронки в бік посадки пішло з однієї сторони і з другої. Тобто стріляти вміють. От ми отсюди трошки з'їхали. Але всі основні підрозділи і керування ними от виходять з цього місця. Вони сьогодні ночі попали під обстріл, ми намітний обстріл. Відбувалися, вони що відбувалися? ДШК відстрілювалися, як могли, засікали позиції, передавали вищестоящий штаб. Вони безпосередньо зараз там на самому на лінії ноль. Це нульовочка, все, далі видно їх. Вони бачать нас. Тільки що вони стріляють з мінометів, з гаубиць, а ми його. Ще ДШК. Не дозволено, мінські умови. Коли біля тебе розривається, бачите, такий щось їжачок зараз покаже. А ще гірше, коли стріляють по цивільних, по населених пунктах, туди за нами. Це найгірше. А то, що стріляють тут, для чого йшли сюди. Орієнтовно почалось десь без 25 хвилин 7 годин ранку. Били з міномета, от, попала якраз перед місця села. Одна безпосередньо лягла в ферму. От. Також біля будинків так само падали снаряди. От. Обстріл тривав хвилин 15 орієнтовно. Так. Противник надалі порушує мінські угоди, обстрілює наші позиції з калібру, який заборонений цими угодами. Також вносить певну дестабілізацію обстановки в мирних населених пунктах. У пунктах таких, як Чермалик, Новоселівка, Старогнатівка. Найбільше обстрілів було в Старогнатівці і в місті Чермалик. На жаль, маємо втрати і маємо поранених. Більш детальну інформацію про поранених і втрати надасть речник АТО. В наших позицій і населених пунктів вівся один раз з ракетних систем залпового вогню, також з артилерії САВО 152-122, з мінометів 120-х і 82-го калібру, і також стрілецької зброї.